до молоді. Пальники виконують 10 танців, 5 з латиноамериканської, 5 з європейської програми. Ну що, танцюють всі? Одеса – столиця спорту. Лідер української морської партії Сергій Ківалов стверджує, що підтримка молоді та їх здібностей – це першочергова задача політичної сили. Не випадково, що танцювальний турнір, як завжди, проходив в критому спортивному комплексі Національного університету «Одеська юридична академія». Створюючи спортивну базу університетів, врахували все, що необхідно для проведення змагань всеукраїнського та міжнародного рівня з найрізноманітніших видів спорту, у тому числі і з танців. Все это и есть та политическая сила, Украинская морская партия, которая всячески поддерживает детей, поддерживает юношей, девушек, взрослых для того, чтобы занимались спортом, для того, чтобы занимались бальными танцами, потому что это здорово и хорошо. И впредь всегда Украинская морская партия будет поддерживать таких детей, которые приходят и участвуют. Это здорово, что именно Одесса становится такой столицей спорта. Мы создали хорошие условия. Вот для них, посмотрите, и участвуют самым маленьким 5 лет, взрослым там 15-16 лет. Площадка, условия хорошие. Не стыдно принять с любых государств участников этого международного турнира. Через пандемію змагання переносили 3 рази. За розкладом бальники повинні були вийти на паркет ще в червні, але коронавірус вніс свої корективи в програму турніру. В даному випадку Flexi Open Cup проводиться вже 9 років, і 8 із них він проходить в стінах Національного університету Одеської юридичної академії. І це дуже важливо, коли, несмотря на те, що була пандемія, несмотря на те, що був великий простой, але бальні танці і старт нового сезону почався саме в Одесі, і саме благодаря підтримці і усиллям почетного гражданина міста Одеси, лідера Української морської партії Сергія Васильовича Ківалова. Сьогодні ви бачите праздник спорту, сьогодні ви бачите дітей, чуть позже будуть і дорослі пари. Мотивація та тренування. Ось з такими емоціями приїхали бальники з усіх куточків України та далеко із-за кордону. Додатковий час на підготовку пішов усім на користь. Майстерність молодих спортсменів видно неозброєним оком. Діти виступають достойно, видно, що готувалися. І, звісно, діти щасливі, тому що коли вони виступають, вони розуміють, для чого вони тренуються, для чого ці всі зусилля приложені в залі. 92 клуби, 72 тренера і 18 запрошених незалежних суддів. Масштаби турніру вражають. Саме тому організатори вирішили провести змагання протягом 2 днів, аби уникнути скупчення людей. Все-таки турнір состоялся, і к нам приїхали огромное количество танцоров со всех уголочков України, также из Испании доехали, из Молдовы доехали, из Польши. Также, конечно же, хотелось бы поблагодарить Украинскую морскую партию. Благодаря таким политическим силам, на самом деле, процветает спорт в Одессе. Ну и не только в Одессе, потому что много танцоров съехалось к нам на турнир. И сегодня, после долгого перерыва, это действие, которое называется спорт, бальный танец, сегодня уже состоялось. Оно будет еще идти и завтра, но уже дети и танцоры практически из всей Украины, из всех областей есть представители. В связи с коронавирусом мы вынуждены были поделить на отделения, на много отделений. Да, в данный момент у нас 4 отделения в день, и чтобы не нагружать зал. На данных змаганнях мы притримуємося карантинних норм обов'язково, всіх постанов Міністерства охорони здоров'я. На вході міряють температуру, як учасникам, так і батькам. Ми стараємося не робити параду, щоб не було скупчення багато людей. Стараємося нагороджувати по мірі відтанцювання категорії діток, нагороджувати і відпускати також, щоб в залі була невелика кількість учасників. Бойовий настрій є. Бальники з великим завзяттям відкрили новий танцювальний сезон. Було дуже багато тренувань, тому що соревнування – це серйозна річ. І я думаю, що в ній треба добре підготуватися. Я чекаю, що займу перше місце. Я теж. Що саме, і буду 2 перших місця. Ощущаю, що у нас в руках победа. Бальні танці розвивають різні сторони танцівників, стверджують судді. Головне – це знайти правильний підхід до кожного.
Я могу сказать, что это, наверное, самый мужественный вид спорта, как для мальчиков, и самый женственный, как для девочек. Да, то есть я не могу сказать, что бальные танцы какой-то там слабый спорт. Я физически это один из самых сложных спортов. Мені дуже подобається цей вид спорту, це дуже красиво та елегантно. Міжнародний турнір Black Sea Open Cup – справжня феєрія краси, блиску і грації відбувся. Змагання дали юним танцюристам новий стимул, енергію. Далі тренуватися, розвиватись і рухатись вперед.